Сьогодні у випуску. Перевізники та пацієнти – одразу два пікети в центрі Львова. Небезпечно для життя, коли до ладу доведуть підземку на Стрийській. Особливо після сильного дощу тут, у підземному переході на Стрийській, утворюється справжнісіньке озеро. Доступність, рівність, взаємодопомога. Чи так живеться в суспільстві особливим людям? Підсумовуємо день. Мої вітання. Перевізники і пасажири проти. Транспортники, що обслуговують маршрути Стрийського напрямку, пікетували Львівську ОДА з вимогою не скорочувати їхні маршрути до АЕС-1, що на вулиці Стрийській. Зараз більшість автобусів курсує до головного залізничного вокзалу та приміського вокзалу Львова. Пропоновані зміни призведуть до неконкурентноспроможності підприємств, запевняють перевізники. Окрім того, скорочення маршрутів збільшить вартість проїзду для пасажирів, адже люди будуть змушені їхати з пересадками. До Стрийського можна, до приміського не можна. Перевізники, які працюють на Сколівському напрямку, обурені забороною доїжджати до приміського вокзалу. Мовляв, таке рішення не лише шкодить їх бізнесу, а й б'є по бюджету пасажирів. Ми обслуговуємо найвідальніші точки Львівської області, такі, скажімо, як Славське, як Задільсько, як Матків, як Верхнячка. Це приблизно 180-190 кілометрів в одну сторону. Якщо людина буде доїжджати до Стрийського автовокзалу, виходити з автобусу, йти на міський транспорт, знов платити 4 гривні, в кращому випадку, або 8 в одну сторону, потім вечором їхати назад автоматом, або 8, або 16 гривень додатково лягає на пасажира. Однак в міському управлінні транспорту запевняють, доїхати з Стрийського автовокзалу є чим. Тим паче студенти та пенсіонери їдуть за пільговим квитком на електротранспорті. Інші мають платити. У Стрийського вокзалу у нас 5 автобусних маршрутів, 3 тролейбусних маршрути, які за годину перевозять 7 тисяч пасажирів. 7 тисяч за годину, весь транспорт. От рахуйте, доїхати з Стрийського вокзалу є чим. В будь-який кінець нашого міста. Після кількох годин пікету активісти та влада таки знайшли спільне рішення. Всі повинні бути в рівних умовах. Тому на сьогоднішній момент є позиція міста про те, що з області повинні доїжджати маршрути до кінцевих автостанцій в місті. Причому не один доїжджати, другий не доїжджати, а всі повинні доїжджати до цього. Та пікетувальники поки не заспокоїлись. Якщо ж з понеділка справа не зрушить з місця, обіцяють діяти більш радикально. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини. Тим часом близько двох десятків хворих на ниркову недостатність пікетували Львівську ОДА. Пікетувальники вимагали поставити в Новояворівське відділення гемодіалізу додаткові апарати німецького виробництва. Окрім цього, активісти наполягають на заміні несертифікованого водоочищення, яке встановили в системі лікарні. За їхніми словами, імпортне водоочищення якісніше, а відтак дає більше шансів на життя для хворих. Нагадаю, що Новояворівське відділення, яке відкрили нещодавно, це вже третя філія надання послуг з гемодіалізу в області. Дві інші працюють у Червонограді та Дрогобичі. Водоочистка нам не підходить, вона не сертифікована. Ставлять нормальну водоочистку, яка є в наявності в нас медичній, в нашій установі. Ставлять нормальні апарати і люди лягають. Це мало бути на протязі 3 днів. Сьогодні вже яке число? Третє. Пройшло 20 днів. Ніхто навіть рукою не повів, щоб щось зробити. Ви розумієте, за час від червня місяця до сьогодні знову померло 3 хворих з Новояворівська. Неодноразово влада Львівщини заявляла, що хворі на ниркову недостатність мають мати право вибору. В даному випадку запропоновано, щоб біля апаратів Бібраун були встановлені апарати Фрезеніус. Є можливість встановити ще додаткову хімодоочистку, перепрофілювавши одне з приміщень. Ну, наразі якби домовленості немає. Дорозі біля Свято-Юрського собору бути. Захисники скверу Святого Юра підписали мирову угоду з Львівською міськрадою. Сторони прописали в документі, що найближчим часом сквер повернуть у перелік скверів Галицького району міста. Згідно із договором, буде чітко зафіксовано його межі. В угоді йдеться і про проведення якісної реконструкції скверу. Найближчим часом створять робочу групу, до складу якої увійдуть і представники громадськості. Вона визначить формат реконструкції. Тим часом
часом ремонтники вже можуть приступити до виконання робіт та відновити рух громадського транспорту. Від травня місяця цього року ми заявили, що ми погоджуємося на компромісний варіант, який тоді пропонувала власне церква Львівська міська рада, суть якого пролягала в влаштуванні такого самого проїзду, тільки тоді він мав бути для епізодичного проїзду автомобілів, тепер він буде лише для тролейбусів, так буде послідовно і правильно з нашого боку і далі триматися цієї лінії, на яку ми тоді погодилися. Таке рішення не відрізає сквер від його основних користувачів, від студентів, викладачів Львівської політехніки, від мешканців оточуючої забудови, а відповідно ми вважаємо це рішення прийнятним. Це будівництво самої дороги, так і прокладання контактної мережі. Решта комплексу робіт, який передбачався по попередньому проекту, він буде зупинений до вирішення цього питання, як це передбачено в цій мировій угоді. Тобто ми в парк не заходимо, ми тільки робимо цю дорогу для того, щоб відновити рух громадського транспорту через парк. Малюкам дитсадки. У Львові відкрили 3 додаткові групи в садочку. Наступного тижня перші дошкільнята підуть у групу, яку створили у відновленому садочку номер 110 у Львові на вулиці Сухій, 8. Зазначу, установу звільнили від орендарів та зробили там ремонти. Однак нове приміщення чекатиме лише на старшу групу дошкільнят. Садок в очікуванні. Завідувачка дитячої установи показує кімнати нової групи для малюків. Вже з наступного понеділка тут буде з 20 дітей. У нас дуже багато дітей залишилося, які восени народилися, і вони не пішли, батьки їх не віддали, бо їм не було на 1 вересня повних 6 років. І вони зараз знаходяться в тому головному корпусі. І вони зараз знаходяться в молодшій групі, тобто ті трьохрічки і шестилітки. І ми тих шестиліток переводимо і ще набираємо з електронної реєстрації, додаємо дітей. Садок на вулиці Сухій вивільнили із оренди. Приміщення було в користуванні з 96-го року. Тепер 80 дітей матимуть місце для денного перебування. В місті є приміщення, які вже є вивільнено від оренди. У нас ще на сьогоднішній день є одне приміщення дошкільного навчального закладу, яке перебуває в оренді. Ми не плануємо продовжувати цієї оренди. А відповідно, вже все решта приміщень, які перебували в оренді, вони є вивільнені і плануються до відновлення у наступному році. Садок ремонтували за міські гроші. На об'єкт витратили 900 тисяч гривень. Задача дуже проста. Все, що було збудовано як садочки, має працювати як садочки. Кошти в бюджеті на ремонти є. Найближчим часом в місті від орендаторів планують вивільнити ще низку дитячих установ. Завдяки цьому може з'явитися майже 100 дошкільних груп. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини. Зараз про небезпечний підземний перехід. Ще рік тому міська влада закликала підприємців розташовувати свої торгові точки у підземних переходах. І така ініціатива дійсно працює, але не на перехресті вулиць Стрийська Володимира Великого. Там зруйновані сходи, освітлення немає, а вода стоїть по щиколотку, а в сильні дощі й по коліна. Чому влада не реагує на комунальну біду в місті – далі. На перехресті Стрийська Володимира Великого рух надто інтенсивний. Аби потрапити на інший бік дороги, у львів'ян один вихід – через підземний перехід. Але тут не обійтися без гумаків. Пам'ятаєте, як ми всі в дитинстві запускали ось такі паперові кораблики? Поринути в дитинство можна навіть і зараз. Особливо після сильного дощу тут, у підземному переході на Стрийській, утворюється справжнісіньке озеро. Крізь воду та темряву змушені переходити львів'яни. Вони обурені, бо вже впродовж десятиліття ніхто на ці проблеми уваги не звертає. Щоправда, частину сходів зремонтували за рахунок підприємців. Інша залишається розбитою. Тут пішохідних переходів, так як фактично немає, тільки той підземний перехід. І тяжко і діткам, і дорослим переходити. Якщо осінь або весна, то сюди неможливо йти, бо все в воді, абсолютно. Повністю все, а якщо вже там дійти до переходу на наступну сторону, то там взагалі неможливо пройти. А коли вода піднімається на такий рівень, що перейти неможливо, люди, ризикуючи життям, перебігають через 4 смуги дороги. Коли тут вода по коліна, буває і вище, неможливо ніяк перейти. Тут нема ні світлофора, ні зебри. І мордуєшся як можеш, йдеш через дорогу, тобі машини сигналять, всі тобі пікають. А треба якось... І не співаєш на урок.
Ви розумієте, одна частина зроблена, а тут все в калюжі, все в болоті. Відремонтувати перехід немає кому. Підземка на балансі збанкрутілого і розкраденого автобусного заводу. Справа про передачу в комунальну власність знаходиться на розгляді суду. Зараз проходить вже ліквідація банкрутства ПАС «Автопром». І ми також, щоб то якось пришвидшити і скоріше зробити, забрати цей підземний перехід, ми подали клопотання в суд. Ми також в суді, міська рада судиться, щоб через суд прийняв рішення, щоб ми могли цей підземний перехід забрати. Але справа була перенесена, зараз справа перенесена зі зміною арбітражного керуючого, який проводить цю ліквідацію. Комунальники запевнили, воду відкачують. Там встановили насос, він працює від вуличного освітлення. Але електрокабель нещодавно вкрали, тож лише сьогодні обладнання відновило роботу. Проте калюжі все ще стоять. Як буде розвиватися справа далі, новини будуть стежити. Ольга Матейчик та Сергій Медведєв. Це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі очікуємо гостя в нашій студії. Говоримо про благодійність з-за кордону та новини спорту. Залишайтеся з нами, буде цікаво. У Львові створять ефективну систему безпеки. Для цього в місті планують встановити 1500 камер. Їх об'єднають в одну мережу для працівників поліції та СБУ. 50 камер з'явиться вже до кінця цього року, 200 планують встановити у наступному. Решта – до 2020-го. Наразі ж у Львові є 40 камер відеоспостереження. Частина з них були обладнані за кошти державного бюджету, що напередодні Євро-2012, частина – за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Камери встановлювати у місцях скупчення людей, проблемних ділянках дороги, де найчастіше трапляються ДТП, та там, де розташовані важливі об'єкти – лікарні, школи. Усі вони будуть об'єднані у єдину мережу, а отриману інформацію правоохоронці аналізуватимуть, щоб оперативно реагувати на події, які відбуваються на вулицях Львова. І більше про те, власне, як працюватиме система відеоспостереження, ми поговоримо з гостем у нашій студії. Це Юрій Діль, начальник управління муніципальної дружини Львова, а також радник міського голови з питань безпеки. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Тож, власне, чи відомі адреси, де насамперед будуть встановлені ці камери? Насамперед камери будуть встановлюватися в історичній частині міста. Тобто це є площа Ринок, це є проспект Свободи, це є площа Міцкевича, це є важливі наші місця, де найбільша кількість туристів і найбільше скупчення, власне, що людей. Ось. Щодо адрес камер, на жаль, це є питання безпеки. Тобто ми не можемо оприлюднювати цю інформацію, але я думаю, що їх буде все одно видимо, тому що камери видимі. Зрозуміло. А як загалом опрацьовуватиметься інформація з цих камер? Опрацювання інформації на сьогоднішній день відбуватиметься таким чином, що кожна з служб, так як ви вже слушно говорили, інформацію отримуватиме місто, інформацію отримуватиме Служба безпеки і Національна поліція. В залежності від категорії інформації вона буде оброблятися чи містом, чи силовими структурами. Це є масові заходи, це є перешкода руху, це є паркування неправомірне. Ми на сьогоднішній день вже можемо реагувати, тому що в тестовому режимі вже працюють ті камери, котрі ви озвучили. До кінця року буде встановлено тих 50 камер. На наступний рік є заплановано орієнтовна кількість 200 камер. Цього року ще, можливо, буде залучено камери, і, власне, що близько 20-25 камер бізнесу буде долучено до проєкту. Зрозуміло. А загалом, наскільки актуальним є ось саме зараз встановлення відеокамер у Львові? На жаль, Україна переживає важкий час, і ми не є якоюсь від'ємною частиною цього. Ми бачимо, що відбувається в країні, що відбувається в місті. Ми маємо, на жаль, такі події, як закладення вибухівок, маємо масові бійки. Маємо приклад 19-го числа, що була бійка, на жаль, з ножовими тяжкими пораненнями. Відповідно, система відеонагляду надасть швидшу реакцію для силових структур, надасть інформативність, надасть більше безпеки. З погляду статистики, зниження рівня злочинності в зв'язку з встановленням відеонагляду коливається від 30 до 35%. І психологічний такий фактор, і психологічний фактор, і фактор викриття злочинів.
Тобто це і психологічно впливає, і це впливає дуже, в, скажімо, в частині безпеки самого мешканця, безпеки туристів. Ну і загалом, якщо взяти до уваги, що в місті буде безпечно, ми отримуємо більшу кількість інвестицій, до нас захочуть приїжджати гості, ми будемо розуміти, що в нас місто стає щоразу безпечніше. Зрозуміло. А чи працює схожа система в інших містах України? Щодо інших міст України, є орієнтовні аналогії. Кожне місто пропрацьовує якби свою систему безпеки, систему відеонагляду. Є подібні системи, напевно, що в столиці. Ось більше можу розказати про Європу і про Ізраїль, тому що ми беремо спеціалістів, радимося з фахівцями з Європи і з Ізраїля. Для прикладу, в Польщі система відеонагляду, яка встановлена, вона контролює не тільки рух, але важливі перехрестя, площі, скупчення людей. Стоїть питання на наступний рік і на наступні роки, скажімо, при побудові цілої системи для міста Львова, питання аналітики. Тому що зрозуміло, що людським фактором звертати увагу на камеру – це одне, а коли працює аналітика – це зовсім інше. Аналітика побудована таким чином, що вона реагує на певну кількість людей, вона реагує на об'ємні предмети, аналітика визначає тіло особи, ну і, звичайно, що особу мається на увазі лице. Так само, як і зараз Національній поліції почала діяти система, яка розпізнає номерні знаки. Зрозуміло. Ну що ж, дякую вам за інформацію. Нагадаю, гостем у нашій студії сьогодні був начальник управління муніципальної дружини Львова, а також радник міського голови Львова з питань безпеки Юрій Діль. Прощаємося дякую. З вами і продовжуємо наш випуск. З Німеччини до Львова українська діаспора закупила спеціальні ліжка для лікарень. 5 з них волонтери передали у Львівський військовий госпіталь. Більшість ліжок звичайні, одне з них механічне та керується пультом. Завдяки чому можна припідняти спину або ж ноги пацієнта, котрий не в стані рухатися самотужки. Усі ліжка вживані, вартість механічного ліжка становить щонайменше 3 тисячі євро. Частину придбаної з-за кордону допомоги волонтери ще повезуть у Дніпропетровський військовий госпіталь. Це є німецькі ліжка, тобто вони надзвичайно хорошої якості, вони в хорошому стані. І ліжко електричне, воно, звичайно, відрізняється тим, що людину не треба зайвий раз рухати, що може пошкодити чи призвести до погіршення стану здоров'я. На даний момент десь орієнтовно 30-40% лікарняних ліжок хірургічних клінік вже замінені на сучасні функціональні. Разом з тим, потреба в таких ліжках надалі є. Тим часом за минулу добу на сході України жоден з українських військових не постраждав. Однак троє бійців отримали поранення. Про це повідомив речник адміністрації президента з питання ТО Олександр Мотузяник. З його словами, бойові дії велися лише на Донецькому напрямку. Під час обстрілів бойовики застосували гранатомети та стрілецьку зброю. Один раз також було здійснено обстріл з використанням БМП. Мотузяник наголосив, що аналогічна обстановка спостерігалася в районі Донецького аеропорту. Водночас вчора в Мар'їнці та Красногорівці вперше за кілька тижнів було спокійно. Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день прав інвалідів. Безумовно, цей день неможливо назвати святковим, однак він підкреслює необхідність досягнення повного забезпечення рівних прав інвалідів та їх участі в житті суспільства. В Україні проживає більше 2,5 мільйона громадян з обмеженими можливостями. На Львівщині – 170 тисяч. В області діє обласна комплексна програма підтримки та реабілітації особливих людей. Вона надає низку пільг за житлово-комунальні послуги, матеріальну допомогу. В департаменті соціальної політики відзначають, для людей на інвалідних візках у місті покращують благоустрій. Вже покладені понижені бордюри, запустили низькопідлоговий транспорт, встановлюють пандуси в органах влади. В Львівській області розроблена обласна комплексна програма правового соціального захисту людей з інвалідністю на 15-18 рік. Львівська обласна асоціація була одним із розробників цієї програми. Вона прийнята, ця програма, на сесії обласної ради, і сьогодні вона діє. Вже діє на Львівщині, і вона, саме ця програма, розроблена
саме по реалізації приведення до порядку всіх до конвенції ООН права інвалідів. Тобто там закладені всі позиції і поліпшення життєдіяльності людей з інвалідністю. Актуальне питання залишається все-таки забезпечення житлово-комунальних послуг, тобто відшкодування за надані пільги, якої немає цього на державному рівні, це є вагоме, тому що людина має невелику пенсію. Питання санаторно-курортного залишається на не дуже вирішеному рівні, тому що немає достатньої кількості санаторно-курортних путівок. Потрійне щастя. Львівське подружжя після років очікування народило троє хлопчаків. На світ діти з'явилися передчасно, відтак наразі перебувають під наглядом медиків у неонатальному центрі. Продовжить Ірина Кунинець. Це у нас Михайлик, це у нас Богдан і Ярослав. Вони ще зовсім маленькі, бо народились швидше – на 7-му місяці вагітності. Сама ж вагітність була непроста. Останній місяць Олі довелося провести на підтримці у лікарні. Аби народити, довелося робити кесаревий розтин. Тепер ж діти якийсь час ще пробудуть у Львівському неонатальному центрі. Протягом 9 днів діти знаходилися в інкубаторах, вони не могли втримувати температуру тіла. Самостійно мали проблеми з перетравлюванням їжі, ще потребували додаткової подачі кисню. Але от останні дні, вчора, сьогодні, стан дітей є відносно стабільний. В родині ж Олега вже були трійнята, в родині Олі – двійнята. Однак подружжя парамудів навіть і не думали, що таке може бути і у них. Радісний шок. Ми не сподівалися, на першому ОЗД нам не казали, що буде трійня, на другому ОЗД. Нам сказали, ну, нічого, Бог послав, так має бути. Найбільшим народився Михайлик, далі Богдан, найменшим – Ярослав. Батьки ж не натішаться своєму потрійному щастю. На дітей ж би чекали не один рік. Я щасливий батько трійні, яка народилась не так давно, появилась на світ. Дуже радий, дуже щасливий від цього, що в нас в сім'ї сталося така подія. Цьогоріч трійнят лише в пологовому відділенні Львівської обласної клінічної лікарні народилось п'ятеро, двійнят – 50. Ірина Кунинець, Юрій Матьора, новини. І на цьому у мене все. 242-09-27 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Далі новини спорту. Я з вами прощаюся до завтра. Вірте в чудеса і все буде добре. Добрий вечір. На ТРК Львів. Час новин спорту. Сьогодні найкращі шахісти нашої країни зіграли перші партії у рамках фіналу Чемпіонату України серед чоловіків. Нагадаємо, до Львова приїхали 12 міжнародних гросмейстерів з різних куточків держави. Наше місто на змаганнях представляють Юрій Криворучко, Олександр Арешченко, Андрій Волокитін, Мартин Кравців та Марія Музичук. Чемпіонат України пройде за коловою системою в 11 турів. Тобто кожен учасник турніру обов'язково зіграє зі всіма іншими. Тренер чоловічої збірної зі шахів Олександр Сулипа каже, що цьогорічними фаворитами є львів'яни. Фаворитів можна піднести, наприклад, Юрія Криворучка, львівського гросмейстера, напевно, також Олександра Єщенко, який теж зараз представляє Львів, і переїхав з Луганську. І, я думаю, можливо, ще Андрій Волокитін зможе добре показати результат, який теж має великі сподівання, мав завжди на нього покладати великі сподівання, але ніколи не вдалося вигравати йому. Андрій Волокитін свою першу партію на чемпіонаті зіграє з цьогорічною шаховою королевою Марією Музичук. Тренувався, як завжди, готувався конкретно до кожного суперника, дивився слабкі і сильні сторони, ну і психологічна підготовка, як і до кожного змагання. І ще один львів'янин Олександр Арещенко каже, що далеко не вперше бере участь у чемпіонаті України, тому від цих змагань не чекає нічого нового. Хочу перемогти, як завжди. Налаштування, ну, не знаю. Все як завжди. Для мене це щорічний турнір, скажімо так. Нічого особливого. Турнір дуже сильний, я не знаю. Ну, взагалі, та ціль перемогти. А як воно буде, то шахи. Чемпіонат України зі шахів серед чоловіків триватиме до 14 грудня. Львівський кульовик – найкращий за кордоном. В угорському містечку Дійор Ігор Кізима виборов золоту медаль у представницьких міжнародних змаганнях зі стрільби з пневматичної зброї. Угорський відкритий старт 2015.
Другокурсник Львівського державного училища фізичної культури став переможцем турніру у стрільбі по рухомій мішені. А найкращі мушкетери України також приїхали до Львова. Вже традиційно на початку грудня стартував турнір пам'яті легенди львівського фехтування Вадима Андрієвського. Упродовж 3 днів серед провідних спортсменів обиратимуть переможців та призерів в особистій першості. Вони потраплять до національної збірної України для участі в чемпіонатах світу і Європи та інших представницьких змаганнях. У другий день турніру змагалися чоловіки. Свою майстерність найкращі дартаньяни з усієї України доводили за допомогою рапіри. Серед них переможці та призери чемпіонатів світу і Європи – Володимир Калтига, Андрій Погребняк та Клод Юнес. Львів представляв Ростислав Герцик. Участь у змаганнях такого рівня для нього не вперше. Праві на чемпіонатах Європи, на чемпіонаті світу. Найкращим результатом на чемпіонаті Європи було моє 10-те місце, на чемпіонаті світу – 3-те. І також декілька разів мені вдавалося пробиватися на п'єдестал на етапах Кубка світу. Протистояння між двома фехтувальниками проводиться на спеціальній доріжці. За баталіями спортсменів стежить арбітр, який оцінює дію учасників двобою. Уколи й удари, нанесені мушкетерами, реєструються лампами на електричному апараті. В першу чергу в рапірі і в шаблі оцінюється тактичний пріоритет. Надається тактичний пріоритет тому, хто розпочав атаку. Якщо я виходжу в атаку, а суперник наносить укол мені на зустріч, то хоча і два будуть зафіксовані апаратом уколи, але зараховуються на користь атаки. Тому той, хто на кого атакують, повинен взяти захист, дати відповідь. І тоді пріоритет переходить до нього. Переможців 22-го всеукраїнського турніру з фехтування пам'яті Вадима Андрієвського буде визначено 4 грудня. Каріна Борисевич, Олексій Рапіта, новини спорту. У суботу, 5 грудня, у Львові велике карате. Близько 500 провідних майстрів татамі завітають до нашого міста на традиційний всеукраїнський турнір «Львів карате Оупен». Саме представники нашої області є головними фаворитами у боротьбі за медалі у більшості вагових категорій. Відбудуться змагання в універсальному залі спортивного клубу армії. І це все про спорт на сьогодні. Гарного вам вечора та побільше перемог. До зустрічі!